І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти. Така тепер на світі коновальня, що треба мати нерви, як дроти. А нерви ж мої, ох, нерви, струни настричені на епохальний лад. А мені ж, може, хочеться просто щастя, тугого й солодкого, як шоколад. Ну що ж, епохо, їж мене, висотуй, та тільки вісь земну з орбіти не згвинти. Лежить під небом чистим і високим холодний степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, і я у ніжність ледве добреду. Яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту? А по ідеї жінка ж тільки жінка. Смаглява золота віолончель справляло б тіло пристрасті обжинки колисками і лагодом ночей. Була б така чарівна лепетуха, такі бо то улучила слова, що як по змісту, може, й в'януть вуха, а як по формі серце спочива. Хто ж натягнув такі скажені струни на цю таку струнку віолончель, що їй футляр усі ж по черзі труни, готованих для музики ночей. І щось мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось мені таке болить, що це є, напевно, Україна.